ЗЕР-2 до ЖЕ-4. Майже рік тому Рада Кропивницького зареєструвала проєкт рішення щодо земельної площі у центральній частині міста. За планом призначення ділянки планують змінити з рекреаційної на зону багатоквартирної житлової забудови. Ця ділянка розміром 0,8 гектарів біля річки Інгул. Ось саме вона огороджена парканом позаду мене. І от сьогодні міська рада досить гучно зі скандалами та позачерговими виступами провела громадське обговорення щодо запропонованих змін до генплану та плану зонування. Що вирішили та чи чекати новобудову? Далі. У Кропивницькому все ж відбулись громадські слухання щодо внесення змін до генерального плану та плану зонування міста. Йдеться про зміни, які дозволять зводити житловий квартал у центрі міста на ділянці, яка знаходиться на розі вулиць Михайлівської та Миколи Смоленчука. До речі, на сайті порталу єдиної державної електронної системи у сфері будівництва ця ділянка не має позначки про статус майбутнього будівництва. На заході також показали звіт презентацію про стратегічну екологічну оцінку, яку на замовлення міськради розробило підприємство Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст Дніпромісто, де вказано, що для довкілля, цитата, негативного впливу на здоров'я населення, визначеною містобудівною діяльністю, не прогнозується. Після досить жвавого обговорення порядку денного та його затвердження, кворум більшістю голосів все ж таки визнав громадське слухання проведеним відповідно до порядку денного та регламенту. За розвитком подій продовжують слідкувати журналісти CBN. В генеральному плані, коли він складався, передбачено зелених оцих зон збільшити до, ну, на 150, не на 97, а на 150. І тому в проєкті написано, що вони не рахують, чи вплине зменшення оцієї зеленої зони, ну, взагалі на стан міста. Тому що ж на 50 же більше. А те, що дефіцит 97 у нас, і він на сьогодні вже не 97, а мабуть ті 150 або більше, тому що з цього часу нічого не робилося. Ні одна ділянка таких перипетій не переживала, що протягом 14 років мати ділянку в оренді і не мати жодного кроку, виплачуючи орендну плату, приступити до реалізації своїх намірів. Ділянка зареєстрована в 2008 році. Із статусом ділянки, який підтверджений по сьогоднішній день, цільове призначення 0203 для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Договір існуючий, 13 рік, допущена помилка. Рішення суду, яке визнало помилку, яка допущена, зобов'язало владу привести відповідність документації. Ми сьогодні обговорюємо питання не надання ділянки нової, а приведення відповідності допущеної помилки при розробці проєкту і затвердженні зонування міста. Документація землепорядна не зазнала жодних змін і по сьогоднішній день. І от заключний момент сьогодні, це вже по даній документації, висловить саме думки і пропозиції суттєві, і був час для цього усіх, ну чогось не поступало, не надходило, ніхто не приходив. То давайте сьогодні позмагаємося, хто нас головніший. Тому я за те, щоб слухання відбулися, сесія затвердила, ми отримали містобудівні умови обмеження, а вже як будемо будувати по закону, правильно і так далі, для того і далі буде контроль громади.